Вітаю, ви дивитесь пряму мову. З вами у студії я, Наталя Демодюк. І сьогодні ми будемо говорити про автомобілі та все, що їх стосується. Гості у нашій студії Валерій Белець, начальник регіонального сервісного центру МВС в Рівненській області, та Віктор Залюбовський, заступник начальника регіонального сервісного центру МВС в Рівненській області. Вітаю вас, панове. Добрий день. В Україні офіційно оголошено карантин, і розпочнемо ми з питання, яке безпосередньо стосується цієї теми, а саме, як працюватимуть сервісні центри МВС під час карантину? Ну, ніяких вказівок поки не поступало щодо графіку роботи державних установ на території України, і ми будемо працювати в звичному режимі. Просто ми вжили деяких заходів, а саме кожен співробітник має в себе на робочому столі антисептичні засоби, і на рецепції також. У нас є антисептичні засоби, і є табличка, і наші відвідувачі можуть прийти і скористатися. Ну, поки все. Ми маємо одноразові маски, але поки ми їх не застосовуємо. Тобто кожен має сам дбати про власну безпеку, в першу чергу? Звичайно. Я розумію, що є постанова Кабінету міністрів, яка обмежує кількість громадян, які можуть збиратися в одному місці. Зараз на сьогоднішній день це 100 осіб, так. Ну, поки ми їх не рахуємо, тому що в сервісних центрах ми часто раніше спостерігали черги, чи є зараз якісь обмеження? Ні, обмежень немає, черги є. Одне тільки, що хочеться скористатись тим, що ми сьогодні тут присутні, і сказати громадянам, щоб вони використовували можливість, яка є в електронному кабінеті водія, і брали талон на отримання адміністративної послуги в сервісному центрі через кабінет водія в електронному вигляді, щоб не приходити, не чекати, не вистоювати в електронних чергах. Таким чином, можливо, вдасться якимось, ну, трошки зменшити кількість відвідувачів, да, і звичайніше ризики. Ну, звичайно, так само, якщо немає нагальної потреби відвідати або просто походити, подивитися, як нас зазвичай люди хочуть подивитися, придбати автомобіль чи не придбати, думаю, зараз це не на часі. І так. Ходити, аби просто ходити, так, без нагальної потреби, я думаю, відвідини краще відкласти до кращих часів. І хотів би ще закликати, якщо громадяни мають на меті зробити і певні операції по реєстрації автомобільного транспорту, там заміна ГБО, чи заміна, чи ще інші якісь моменти здійснити, ну, можливо, можна відкласти його на більш пізніший термін, коли більш-менш ситуація буде стабільна. Якщо виникає нагальна потреба, то все-таки, ну, користатися інтернет-сервісом? Так, вже так, так, так. Про акредитацію автошкіл. Я знаю, що раніше акредитація проводилася у головному сервісному центрі МВС в Києві. І зараз відбулися деякі нововведення. Розкажіть про них, будь ласка. Так, в минулому році, в квітні місяці, 19 квітня, набрала чинності постанова Кабінету міністрів, яка внесла зміни до інших постанов Кабінету міністрів, і вступила вона в дію через півроку, тобто 19 жовтня. В зв'язку з вступом в силу цієї постанови акредитація навчальних закладів, яка раніше відбувалася в головному сервісному центрі міста Київ, тепер передана була на регіони, тобто відбувається в регіональних сервісних центрах. Чим це зручно? Ну, не потрібно їхати в Київ, все проводиться на місці, і на минулому тижні, в п'ятницю, ми вже провели першу акредитацію двох навчальних закладів. Це Санинське ПТУ номер 22 і ліцей Мирогоща. Це навчальні заклади Міністерства освіти, які там змінили обсяг акредитації і провели переакредитацію чи акредитацію в зв'язку з її закінченням. Акредитація пройшла в цих навчальних закладів успішно. Ну, ще це в зв'язку з тим, що вони є заклади Міністерства освіти, вони мають відповідну ліцензію, готують своїх учнів не на протязі там трьох місяців, а на протязі року. Вони користуються освітніми програмами. Відповідна матеріальна база в них є вже на протягом багатьох років. Це не нові заклади, які там створилися, десь підшукують собі навчальні зали, там кабінети, майданчики, матеріальну базу. У них є це все, і вони, крім того, що навчають водії, вони ще присвоюють кваліфікацію водій там автотранспортного засобу, тобто це професійно. От, крім свідоцтва про закінчення навчального закладу, вони ще присвоюють свідоцтво кваліфікації професії. Ну, і водій тракторист. Це для тих, хто вже хоче здобути професію, хто хоче просто отримати права, то достатньо? Так, звичайно.
Але я маю на увазі зауважу, що ми провели акредитацію саме таких перших закладів. Ну, далі, в кого буде закінчуватися акредитація, або хто хоче відкрити навчальний заклад, також буде звертатися до територіальних сервісних центрів, до регіонального сервісного центру, буде обстежуватися їхня матеріальна база на відповідність всім вимогам законодавства. І в випадку, якщо немає ніяких порушень, все це задовольняє чинне законодавство, ми будемо проводити таку акредитацію на місці. Також, я знаю, відбувається переведення співпраці сервісних центрів з автошколами в електронний формат. Так, 21 лютого вже була прийнятий наказ, затверджений Міністерством внутрішніх справ України, який вніс зміни до 515 наказу, який діяв раніше. Раніше навчальні заклади видавали свідоцтво про закінчення навчального закладу в паперовому вигляді. Тепер ці свідоцтва про закінчення навчального закладу, вони вже видаються не в паперовому вигляді, в електронному, тільки за бажанням власника, якщо він хоче, то воно роздруковується на звичайному аркусі паперу формату А4, звіряється печатку, ну, він його зберігає вдома. Для сервісних... Чи потрібно їх зберігати вдома? Ні, це все для себе. Воно, тобто, на сьогоднішній день воно залишається в електронному вигляді в базі, і будь-хто в Україні може побачити, саме який навчальний заклад закінчив. А також це ж стосується уже от буквально вели про довідки про закінчення 20-годинних курсів, тобто підвищених кваліфікацій. Якщо я мав, наприклад, категорію Б і хочу собі ще закінчити на МАПЕТ А1 або А, то вчитись повторно не треба на ці категорії, можна пройти 20-годинні так звані курси, від'їздити на мопеді чи то на мотоциклі і отримати довідку. Раніше також вона видавалася в паперовому вигляді, на сьогоднішній день це вже реєструється група відповідні, в залежності від одного або до навіть одна людина може зареєструватись, подається в електронному вигляді, затверджується в сервісному центрі, і після проходження 20-годинних курсів довідка на руки не видається, вона є в електронному вигляді, людина просто звертається в сервісний центр, каже, що з паспортом, з ідентифікаційним кодом, каже, що в такому-то навчальному закладі я закінчив 20-годинні курси. Перевіряється ця інформація, якщо вона дійсно така є, все, і вона... Чи можна вже оцінити, як це працює? Можна. Можна оцінити, воно вже працює, тільки єдине, що з 10-го числа, скажімо, тієї компанії, тому що ми не є, ми тільки є користувачами, а розробниками є інша фірма, яка вносить по договору з головним сервісним центром, з Міністерством внутрішніх справ, в базу даних оці всі доробки, всі зміни. Не все воно йде відразу гладко, але оці вже довідки такі перші видані. А тут розумієте, тут, напевно, розширюється той принцип екстериторіальності, тобто немає прив'язки до територіального сервісного центру, громадянин може отримати послугу будь-де. Тобто, якщо громадянин з Рівного, а в Києві отримав з Рівного і отримав посвідчення водія в Рівному, але проживає в Києві і заробив посвідчення водія, то йому не треба звертатись до нас, йому не треба їхати додому, брати свідоцтво про закінчення навчального закладу або там картку і всі остальні речі. Він може заїхати будь-де, в Дніпропетровськ, Львів, Луганськ, і отримати посвідчення водія по втраті або заміну посвідчення водія. Всю інформацію, де громадянин навчався, на якому транспортному засобі він проходив навчання, скільки годин це проводилось навчання, в якійсь автошколі, все є в комп'ютері, все це підтягується і людина отримує послугу. Така діджита Реалізація має однозначно свої переваги і плюси, тільки хотілося б, щоб справді вона в короткий час вдосконалилась, як ви вже казали, і ці всі такі теми і зауваження, які виникають, вони були враховані розробниками. Ну, думаю, це тільки питання часу, зрештою. Ви зрозумієте, що дія, про яку ми з вами говорили, вона була запущена тільки 6 лютого, презентована керівництвом держави, вона діє тільки 6 лютого, і в нас вже поступило в Україну за цей період отримала заявок десь в районі 145 тисяч. Ми тільки відпрацювали десь біля 1500 заявок на коригування інформації. Тобто, власне, які основні причини відмови у верифікації в електронному кабінеті водія? І ось я знаю, що надходять дуже багато заявок на уточнення даних. Ну, все залежить від тої інформації, яка внесена в базу і з часом сервісними центрами, а раніше ще МРФ, співробітниками МРФ, і ту інформацію, яку вносить безпосередньо громадянин, уже заходячи його в дію. Носить ту інформацію. Все залежить від того. Це перше. Це або громадянин не вніс інформацію коректно, свої дані, тому що там треба буде вносити і ІНН, і фамілія, ім'я, отчество, і рік народження. Це перше. Друге, можливо, він запитує
заходить в інтернет, ідентифікується, але запитує інформацію відносно своєї дружини або свого сина, або ще на певні моменти. Можливо, посвідчення водія, яке громадянин хоче відобразити в дії, воно було введено, отримано і було введено в систему в 10-х, 11-х, 12-х роках, і система може не підтягувати, тому що ще не всі дані перенесені до НАІСу. Ну, от такі от моменти. І є в нас випадки в Рівному, таких випадків 5, це виявлені посвідчення водія підробні. Тобто громадяни, як вони їх отримували, коли їх отримували, вони звертаються для того, щоб відобразити в дії, і вже, звичайно, що в дії не відображується це посвідчення водія. Громадянин звертається до нас, щоб ми відкоригували інформацію, вже наші співробітники, відпрацьовуючи цю інформацію, вони бачать, що цей бланк цього посвідчення водія був виданий в іншій області, не зовсім на іншу людину. Ну і, звичайно, це посвідчення водія підробне, ми подаємо ці дані до поліції. Нагодою хочеться звернутися, що не варто підроблювати такі документи, взагалі ніякі документи, адже це рано чи пізно. Тут, скоріше всього, треба звернутися до самих громадян. Не варто звертатись вам до сторонніх осіб, які вам пропонують свої послуги. У нас є сервісний центр, у нас є рецепція, у нас є фахові співробітники. Звертайтеся, і ви можете отримати будь-яку інформацію. А тим паче на сьогоднішній день працює вже рік майже кабінет водія, де можна отримати також будь-яку інформацію. І відносно навчальних закладів, і відносно маршрутів руху, і відносно посвідчення водія. Як отримати, як поновити, і будь-яка інформація. Звичайно, що в електронному кабінеті можна не тільки інформацію отримати, замовити поряд послуг, навіть отримання довідки про несудимість, замовити навіть отримання обмін посвідчення водія, потім прийти його тільки отримати в сервісний центр, замовити індивідуальні номерні знаки, оформити чи зробити належного користувача, це тобто того, кому ви даєте автомобіль, для того, щоб штрафи потім не приходили на ваше прізвище, видали своєму другові чи своєму синові, нехай він їздить, да, але от приходять штрафи вже на нього, якщо він повнолітній, відповідає за свої вчинки сам. От така ну, частина ситуація. Послуг там платні. Частина послуг платні, так. Да. Але якщо ви верифікуєтесь в електронному кабінеті за допомогою Banking ID або Privat24, тобто допомогою банків, то зразу від та інформація, яка є платною, там є вартість цих послуг, вона зразу списується з вашої картки і ви її отримуєте. Це така інформація, як про кількість власних, про техогляди, про ДТП, вона є платною. А сам номер кузова автомобіля, чи ваше посвідчення водія, або іншого посвідчення водія, це не стосується транспортних засобів, рік випуску, це є безкоштовна інформація. Це деяка інформація тільки, яка стосується безпосередньо автомобіля. Тобто ВІН-код, попередні власники, ДТП, історія автомобіля, ну, то вона платна. А все, що стосується посвідчення водія, інформації, яка в нас є в сервісному центрі, штрафи, воно все безкоштовно. Це, звичайно, дуже корисний сервіс, і хочеться, знову ж таки, наголосити, щоб тим більше в умовах карантину ви, шановні водії, ним користувалися, адже це зменшить відсоток ризику в порівнянні з тим, що ви будете кудись іти, стояти в чергах, і, ну, зрештою, так, кожен, знову ж таки, повторюсь, дбає про свою безпеку. Ще хочеться вас запитати про статистику легкових автомобілів, ввезених за кордону і зареєстрованих в минулому році, я знаю, у вас така статистика, і певно, що, знову ж таки, карантин і ситуація така, навіть не загальноукраїнська, загальносвітова, вдарить трохи на ринок ввезених автомобілів, оскільки кордони закриті. Так. Але ж зараз про статистику 2019 року. Ну, звичайно, що кордони зараз закриваються. Закривають не тільки Україна, закривають всі держави. І якраз закривають ті держави, з яких наші громадяни, які займаються автомобільним бізнесом, приганяються автомобілі. Звичайно, що, напевно, кількість цих автомобілів, які будуть зареєстровані в нас, звичайно, що впаде, але воно впаде згодом, тому що ця якраз процедура, вона має чуть-чуть інертність. Але якщо говорити за статистичні дані 2019 року, то в нас зареєстровано в сервісному центрі майже 80 тисяч, в нас проведено реєстраційних операцій майже 80 тисяч. Якщо говорити про операції, які пов'язані з реєстрацією перших автомобілів, які завезені вперше на територію України, то це майже 26 тисяч автомобілів. Це багато чи мало? Ну, це
якщо брати від загальної кількості проведених реєстрацій, це третина. Ну, але якщо брати в розрізі із сусідніми областями або іншими областями України, то це дуже багато. У нас дуже багато громадян займається автомобільним бізнесом вже роками, і тому, напевно, і ви ж знаєте, що в нас автомобільний ринок один із найбільших на території України. Територіальне розміщення, близький кордон, ці всі речі, звичайно, не можуть не впливати. А яка статистика серед популярних автівок? Ось хотіла поцікавитись. Це об'єм двигуна, марка, колір? Чи ведете ви таку статистику? Ну, в розрізі двигунів, то, скажімо так, серед цих 26 тисяч було приблизно 18 тисяч дизельних двигунів, 8 тисяч це було бензинові. Всього десь 11 автомобілів були пригнані, які зареєстровані для роботи на стиснутому чи скрапленому газовому паливі. Ну, по марках, це Volkswagen займають і Renault не перші місця. Далі вже йдуть, скажімо, такі як Ford і Audi в кінці. Ну, а престижні марки, як Lexus, то таких зареєстровано взагалі було 92. Тобто, все-таки народні автомобілі переважають, як звані Renault і це. Перед ними всередині десь є такі автомобілі, як Peugeot і BMW. Оце такі. Ну, і зазвичай це дизельні марки. Але якщо взяти статистику, що далі продовжити, то найбільшої популярності набирають і гібридні автомобілі, і електроавтомобілі. І найбільш запитуваним на території області під час реєстрації був Nissan Leaf. Там зараз на сьогоднішній день, по-моєму, в 2019 році зареєстрували майже 1500 електроавтомобілів. І тенденція, я так розумію... Так, йде здобільшення, особливо зараз чомусь популярні йдуть вже гібриди. Часто можна почути, що невдовзі всі будуть поступово відмовлятися від автівок на дизельному паливі. Чи правда це, чи це міф? Ну, ми не можемо сказати виробників. Бачите, в деякі країни Євросоюзу, наприклад, вже не пускають навіть з норми Євро-6 деякі міста, які борються за свою екологію, там пускають тільки бензинові або гібриди. Чи справді автомобілі на важкому так званому паливі, тобто дизельні, будуть зняті? Я думаю, ні. По-перше, комерційні ці вантажівки, вони по-любому працюють не на бензину, а на дизельну потужність і економічність. Якщо взяти на бензині, то буде, ще, певно, більше забруднювати середовище, чим дизельні. Якщо прийдуть міські автомобілі в цих країнах, ну, подивитися, це вже взяти статистику і інтернет-видання, переходять на чисто електричну енергію. У нас по місту, бачите, вже їздять електричні газові автомобілі, автобуси. А чи є популярні кольори, наприклад, за статистикою? Які кольори вибирають українці? У нас українці вибирають, ну, кольори, я не скажу, що там є одним із чинників. Вибирає, зазвичай, ціна, якість автомобіля, а колір вже, ну, який вже, звичайно, хтось не хоче червоного автомобіля, хтось навпаки хоче. Це вже одиниці, які вибирають конкретний колір. А зазвичай беруть автомобіль, ну, який влаштовує їх за технічними характеристиками, ну, за об'ємом двигуна і споживанням. Отакі. Ну, найбільш запитувані кольори, це із тих одиниць, які прописані в наїсі під час реєстрації, це все-таки темні кольори, це сірий, чорний і синій. Я так само підводжу до наступного питання. Заміна кольору, переобладнання транспортного засобу та інші дії. Чи потрібно робити перереєстрацію транспортного засобу у таких випадках? Звичайно, на протязі 10 діб. І для заміни кольору, як, наприклад, хоче людина змінити колір, навіть я зауважую, що вона хоче його покрити якоюсь плівкою, ламінують, це все одно буде заміна кольору, якщо та плівка відрізняється від основних кольорів, які 11, там червоний, білий, синій, жовтий. Тобто, якщо плівка буде голуба, машина є синя, то реєстрацію робити не треба, бо вона входить в палітру синіх кольорів. Але якщо він хоче покрити жовтою чи сірою плівкою, відповідно зробити реєстрацію. Для цього необхідний автомобіль, сплатити необхідні кошти в сервісному центрі, це 400 на зрівні за суму по реєстрацію, плюс експертний огляд автомобіля, і автомобіль обов'язково треба показати. Це чи буде власник, чи уповноважена особа, яка діє за дорученням від такого власника. І якщо є два кольори на автомобілі, то якщо вважається той колір основний, який переважає більше, ніж 50%. Тобто, якщо бокові там крила автомобіля, все решта, мають одного кольору, але капот і дах автомобіля, наприклад, і багажник, він хоче покрити якимось плівкою, наприклад, карбоновою, хоч би автомобіль був якимось чином схожий на спортивний, то це не має переважати більше, ніж 49%. Якщо тобто вже переважає, легкий він допустимий, да, щоб основний колір переважав все-таки той, що зазначений в свідоцтві про реєстрацію.
Ми знаємо, що були здійснені нововведення щодо реєстрації номерів, і зараз ось таке питання часто задають наші глядачі. Якщо людина хоче придбати новий автомобіль, але в силу там певних обставин хоче лишити свій номер, чи потрібно знову ж таки робити ряд дій, сплачувати, яким чином це відбувається? Значить, так, якщо людина продає свій автомобіль, перестроює з договору купівлі-продажу на іншого власника, значить, він може залишити свій знак на зберігання. Це коштує 3 гривні 60 копійок на добу. Враховуючи, через скільки він придбає автомобіль, прогнозуючи через 2 тижні, чи через 10 днів, чи можливо вже на наступний день, він мусить покласти свої знаки на зберігання, заплатити, написати заяву, наприклад, на 30 діб, от він буде знати, що через 30 діб приблизно придбає новий автомобіль. Написав заяву, сплатив по 360 за кожну добу, знак його буде чекати оцей період. Якщо він не встигає, він знову звертається до сервісного центру, пише заяву, я хочу продовжити термін зберігання своїх знаків, знову проплатить і знову продовжує. І будуть вони його чекати рік, два, ну, скільки грошей у нього хватить, чи буде це доцільно, я не знаю, якщо якісь дорогі, кажуть серцю знак, то може платити і зберігати його дуже довго. Необмежений термін, аби тільки була проплата. І маємо майже завершення ефіру. Наостанок хочеться уточнити реєстрація, перереєстрація, заміна посвідчення водія. Що робити, якщо втратилось посвідчення? Які ваші рекомендації для водіїв? От, маємо ще буквально 2-3 хвилинки. Ну, рекомендація – це зразу ж невідкладно з'явитися до сервісного центру і отримати нове посвідчення водія. Але перед цим ми вже говорили в цій передачі, що можна цю дію зробити через кабінет водія, замовити і з'явитись до нас, це все можна зробити. Наші співробітники внесуть втрачене посвідчення водія до сайту втрачених, для того, щоб його зловмисники не могли іншим чином використати. Ну і все, це процедура робиться дуже швидко. Це медична довідка і присутність власника, посвідчення водія, паспорт, ідентифікаційний код і все. Ще користуючись нагодою, хочеться згадати про мобільні сервісні центри МВС, ось, бо ми так все говоримо про дію на місці. А в більш віддалених районах, ось яким чином працюють ці центри і як вони працюватимуть в умовах карантину, знову ж таки? Якщо швиденько звернутися до статистики, то за 2019 рік ми здійснили 50 виїздів по віддалених районах Рівненської області або тих районах, де немає присутності наших сервісних центрів. Це крім Володимирця, Сарні, Дубно і Рівного. І за цей час, за ці виїзди, за 50 виїздів, ми надали майже 1400 операцій, тобто послуг для громадян. Це в середньому десь 30 послуг за один виїзд. Ми були присутні у всіх районних центрах і навіть селищах, там Смива, Демидівка. Одне тільки, що ми жодного разу, по-моєму, не виїжджали до Рокитного. Так всі районні центри нами охвачені. Як буде зараз? Зараз ми опрацьовуємо цю інформацію. Є постанова Кабінету міністрів відносно того, що не було масових зібрань громадян. Як буде відбуватись виїзд сервісного центру, ми поки цю інформацію відпрацьовуємо, але інформація щодо виїзду мобільного сервісного центру, вона буде зроблена через Фейсбук, через кабінет водія. Тобто громадяни будуть в цьому населеному пункті знати, чи ми будемо, чи не будемо. Оприлюднюється на нашому офіційному сайті навіть, і знати, коли саме черговість виїзду, коли буде, як і чи вона буде відкладена, то ця інформація є. Так. І традиційно кілька слів. Для громадян, я хотів би ще додати, там було питання у вас відносно послуг, які не обов'язково мати автомобіль при собі, але цю послугу можна отримати в нас. Це, напевно, послуга по реєстрації транспортного засобу ГБО. То я би хотів би зауважити, що для того, щоб зареєструвати ГБО в автомобільному транспорті, то не треба сам транспортний засіб до нас приганяти, можна його отримати своєю присутністю, паспорт, код, реєстраційне свідоцтво і документи, які засвідчують, що ГБО було встановлено на сертифікованій станції суб'єкта господарської діяльності, акт приймання передачі, свідоцтво про погодження конструкції, сертифікат суб'єкта господарської діяльності. І до нас ми
запишемо цю операцію в реєстраційному свідоцтві. Але я хотів би ще раз звернутися до громадян. Якщо немає крайньої необхідності проводити якісь реєстраційні операції в транспортному засобі, якщо немає крайньої необхідності відвідувати нас, будь ласка, втримайтесь від цього і з'явитись до нас тоді, коли буде більш-менш стабільна ситуація в державі, коли не буде карантинних мір. Все-таки треба дотримуватись певних правил поведінки, коли об'явлені карантинні заходи в державі, так як це відбувається в інших країнах. Ми так, цивілізована країна, звичайно, але як в інших країнах, Китай, Італія і так далі. Пане Вікторе? Тільки додати, що будьте сумлінними, будьте відповідальними, бережіть себе і своїх близьких, і все залежить тільки від вас. Не звертайтесь до сторонніх осіб щодо отримання наших послуг. Будь ласка, ми зробили все для того, щоб ви отримали інформацію у Фейсбуці, кабінету водія, і ми зробили все для того, щоб ви отримали цю інформацію, безпосередньо з'явившись до нас в сервісний центр. У нас є рецепція, у нас є фахові співробітники, вони обов'язково допоможуть і нададуть інформацію, розкажуть, як це зробити. Отже, і від себе додам, що користуйтеся офіційними сервісними центрами та довіряйте тільки перевіреній інформації. Офіційними джерелами. Дякую вам за ефір. Нагадаю вам, шановні, з нами сьогодні були Валерій Белець, начальник регіонального сервісного центру МВС в Рівненській області, та Віктор Залюбовський, заступник начальника регіонального сервісного центру МВС в Рівненській області. Я ваша ведуча Наталя Демидюк. Будьте уважні, дбайте про своє здоров'я, дивіться ритм, все добре.